Подарунків залишили? Ні. Захворіла, тітки, чи що з ним робити? Чого я не хворіла, тіту? Так, діти, дивіться, я знаю, що трапилось. Просто вона зачеклована. І там у лісі хтось зачеклував. Точно, зачеклували. Чеклувала, не чеклувала, а подарунки не вітав. Я знаю, як це виправити. Ми зараз робимо чарівне коло. Швиденько дітки, зараз будемо чекловувати з ним. А дід Мороз же вміє чеклувати. І ми разом зараз. Розчеклуємо Снігуреньку. Починай, дідусь. Ай, не смішили. Ми, Снігуреньку, на святі будем тепло зустрічати. Будем грати від душі. Один, два, три. Снігурка, відстрибни! Ой, давайте ще раз. Ой, один, два, три. Снігурка, відстрибни! Ой, давайте ще раз. Один, два, три. Снігурка, відстрибни! Ой, чари зникли назавжди! Ой, дідусь, мішечок, дітки. Ой, які ви гарнесенькі! Та що це, дідусь, це діточковий мішечок з подарунком, я ж принесла. Молодець, одразу так. А що ж таки трапилось? Що, я зачеклована була? Так. А ви мене розчеклували? Так, Снігурко. Ой, мої любі, я дуже-дуже вам дякую за все. І зараз я попрошу дідуся, щоб він нас всіх відправив у казкову країну. Хочете? Так! І я теж дуже хочу. Дідусь, будь ласочка, відправиш нас? Ой, залюбки, Снігурко. Ага. Тільки для цього нам знадобляться два потяги. Ой, дідусь, дивись, оце буде потяг Снігуреньки. Так, це мій потяг буде, мої подарунки. А це буде твій потяг. Чеки горох, це у нас чарівний тунельчик. Все, бачите, зовсім не так. Ні, мама, куди? Не тікайте. Ось. А ось іще один. Так, все, ми готові. До тіпої. Чому воно чарівне? Ви знаєте? Не знаю. Ну, хапайте нам оці зачки всі. Воно чарівне, бо воно виконує бажання. Так, зараз розберемо. І зараз ми будемо чаклувати і бажати всього. Почекайте, що ми всі готові. Ні, озеро наше не ворушиться. А мороз, замороз. Озеро, щоб вона покрилась кригою і не ворушилося. Іди до мене. Озеро не ворушиться. Ось наше перше бажання. Бажаю, щоб усі були щасливі. Ось наше не ворушиться. Друге бажання. Бажаю, щоб усі були здорові. Я бажаю, щоб у вас було багато-багато іграшок. А я вам бажаю багато-багато солодощів. І тепер подмуха відереться на кого-то, можливо, як цивати.
що ти у волі у нас помог. О, то ми зараз грати будемо. А як же ж? І так, тільки увага. Наше завдання ні в якому разі не випустити дідуся Мороза з нашого холу. Коли буде лунати музика, ми з вами гарнесенько будемо танцювати. Коли музика стихне, ми швидесенько повинні взятися за ручки, щоб Дід Мороз від нас не втік. Зрозуміло? Ага. Відпускайте ручки! Ай! Пошли, наши молодые!
дякую. Мені теж так все сподобалось, дуже гарно і віршики сподобались, і танцювали гарно. Але ось чогось мені не вистачає. Чого ж це? Оце я думала, думала. Не вистачає мені новорічного привітання. Думаю, що нам треба робити? Що треба робити? Новорічне привітання написати, але я не взяла ні ручки, ні олівець, тому вирішила, що ми будемо писати, наприклад, плечко. Mm-hmm. Для цього потрібно розвернутися обличчям до вікна, покласти ручки один одному на плечі. Так, дітки, ми можемо, ви теж вставайте? Вставайте. Розвернулися до батьків обличчям, зробили вагончики. Так. І перше слово вітаємо, пишемо плечико! Так, давай, давай, давай.
Буває з новим роком!